Ми згадуємо смерть і страждання Господа нашого Ісуса Христа. Апостол Павло сказав, що для іудеїв це безумство. Для простої людини смерть – це є просто смерть. Для іудеїв, каже Павло, це соблазн. Він мав бути царем. Він мав бути зробити щось велике. Вони того не бачать. А для нас, дорогі брати і сестри, для нас це життя вічне. Для нас це є дуже цінне. І ми сьогодні будемо славити і славимо, і прославляємо Бога нашого за Його страждання. Для нас Христос сказав, це хто буде пити і їсти тіло моє, і пити кров мою, буде мати вічне життя і ніколи не помре. Для нас це вічне життя, хвала Богу. Для нас це прощення, це звільнення з рабства. І ми воспіваємо Його святе ім'я. І сьогодні, хоча накрити чаші, і вино, і хліб, який там є, який говорить про те, що також про смерть Господа Ісуса Христа, бо коли тіло і кров окремо, це говорить про смерть. Але скоро, через якусь годину, ми з вами візьмемо це тіло, візьмемо цю кров і приймемо її. І це скаже для нас, знову нагадає, що ми вічне життя маємо, тому що воно соєдинилось. Слава Ісусу Христу! Видна из города та темная гора, уж много лет назад там распяли Христа. На крест веден он был, и кровь за нас пролил, хоть не достоин я и взгляда его был. На крест веден он был, за нас пролил, хоть не достоин я и взгляда его быть. О, сколько жизни смерть Иисуса принесла, грехи простила, радость и любовь дала. И для тебя, мой друг, и для тебя, мой брат, Он победил на той горе и смерть и ад. И для тебя, мой друг, и для тебя, мой брат, Он победил на той горе и смерть и ад. Приходят все к концу спасительные дни. Кто не принял Христа, спеши, душа, спеши. Он за тебя страдал, за грех твой умирал, своей любовью все и всех вокруг прощал. Он за тебя страдал, за грех твой умирал, своей любовью все и всех вокруг прощал. Друзья, как хочется всегда Иисусу петь, за то, что Он не дал навеки умереть. Великий силен Бог, Он любит свой народ, как благодарен я Ему за подвиг тот. Великий силен Бог, Он любит свой народ, как благодарен я Ему за подвиг тот.